Погоджуюсь, но але Україна... перестаньте делать этот фейерверк. Пане Євгене, Україна запропонувала обняти всіх на всіх раз. Два. Тут я весь, весь світ сміється з Росії і плаче з Росії. Коли людині сказали, що ти раб, ти не писав заяву на паспорт. Тобі сказали, ти російський громадянин. Завтра вам скажуть, усі там, ви там ну, були колись, там бували, ралі робили, не в'їзний зараз. А вам скажуть, ти російський громадянин. І на цій підставі людині дають вирок по своєму законодавству. Абсолютно розібрали по цьому хлопцю, як він давав ці покази, в обмін на що, той, що обговорював Сенцова. Підпалили двері, максимум, що вони зробили. Партії регіонів підпалили двері. І це для світу ще один показник того, що цю державу треба стримувати, треба санкції посилювати. Згадайте, два роки тому санкції були фактично вже на межі. Австрія, Італія, всі говорили, та давайте далі торгувати з Росією. Потім Росія влізла в американські вибори, французькі. І питання полонених, оте, що це абсолютно людоєцьке, як було з Солженіциним, як було міжнародний тиск, дуже важливий. То була кривая страна. Вона все залишилося саме, на жаль. Дякую.